Сьогодні, 29 листопада 2016 року, було заплановано завершення насування арки, і це ми сьогодні бачимо, і можемо спостерігати, що всі роботи виконані згідно попередньо встановленого плану. Наступним етапом є листопад 2017 року, тобто протягом року ми повинні ввести в експлуатацію новий конфаймент. Що це означає? Це означає, що всі системи повітряних, подачі повітря, системи тиску, системи стійкості, вологості і інші комунікативні системи повинні бути підключені, відтестовані, і державна комісія повинна через рік прийняти цей об'єкт в державну експлуатацію. Після цього буде можливо використовувати те обладнання, яке встановлене під аркою. Ми його бачити не можемо, оскільки воно є всередині. Це є крани, які будуть використовуватися для того, щоб демонтовувати спочатку нестабільні конструкції, які станом на сьогодні перебувають в нестабільному стані. І наступний етап після цього, який буде можливий в 2018 році, і в подальшому це приступання до виймання паливно-місних матеріалів з четвертого енергоблоку. Це є деконструкція зруйнованого аварією четвертого енергоблоку з подальшим захороненням і утилізацією всіх радіоактивних відходів. Україна розраховує на солідарність і партнерство з міжнародними організаціями, в першу чергу з Європейським банком реконструкції і розвитку. Ви знаєте, що сьогодні в нас буде відбуватися засідання якраз конференції донорів і учасників, вкладників фонду, і ми будемо також піднімати ці питання. Окремо хотів би сказати, що уряд готує звернення до наших міжнародних партнерів про наше бачення розвитку співпраці. Окремо хотів би сказати, що ми очікуємо на підтримку технічну, підтримку наукову, підтримку технікою в розбиранні четвертого енергоблоку. Тому що Україні самі, як окремій державі, це буде доволі складно зробити.